Громадяни повинні знати, як захистити свої права та які для цього є механізми. Власне, такою метою розпочав свою роботу просвітницький проект «Я маю право». «Я маю право». Він передбачає трьохрічний термін впровадження правоосвітніх заходів, які зможуть надати, розширити правову свідомість громадян нашої держави. Люди повинні перестати боятися, що це чи інше питання воно не вирішено, або що воно вирішується корупційним шляхом, або якимось іншим. Тобто вони повинні повірити в державу, в державних органів і в представників держави. А механізми існують. На сьогоднішній день в області створено бюро надання безоплатної правової допомоги «Безкоштовні захисники». Протягом поточного року звернулося в бюро більше 8 тисяч громадян. 65% – це, як правило, юридична консультація. Інша частина – це вторинна допомога, захист у суді. В основному це соціальні питання. Це оформлення спадщини, оформлення права власності на житлові будинки, оформлення права власності на земельні ділянки. Це в нас така категорія, як учасники АТО і внутрішньо переміщені особи. Це питання виділення їм допомоги. Розширене засідання Закарпатської обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення відвідали і освітяни юридичного факультету. Як студенти, так і викладачі залучаються до роботи у просвітницькій частині. Така думка є серед населення, ніби немає права, немає закону і так далі. Ну, це все думки дилетантів, значить, просто люди багато в чому не обізнані і не всі вміють користуватися тим інструментарієм. Покликання нашої участі в цьому проєкті донести в простій формі, по-перше, які фундаментальні права є у людини і основні такі базові знання щодо того, як ці права можна захистити. Під час засідання правовики розглянули стан реалізації в області проекту «Я маю право». Кажуть, робота виконана успішно. Однак попереду ще чимало завдань. Програми правової освіти населення області заплановано на 2018-2022 роки.